Сотня російських найманців загинула в Сирії протягом минулого тижня. 200 були поранені. Про це журналістам агентства Reuters розповів російський медик, який лікує евакуйованих військових з Сирії. Він каже, що більшість з них – контрактники. Нагадаю, 7 лютого міжнародна коаліція на чолі із США повідомила про ліквідацію найманців російської військової компанії «Вагнер». МЗС Росії інформацію про загиблих військових відкидають.